Білопільський міський голова Юрій Зарко звітував перед громадою міста про результати роботи за 2017 рік. Обговорили виконання програм соціально-економічного розвитку Білопілля міською радою, виконкомом та комунальними підприємствами. Спільно з громадою поспілкувались щодо наболілих питань. Детальніше дивіться далі. Під час зборів громади з доповіддю про роботу Білопільської міської ради виступив міський голова Юрій Зарко. За підсумками 2017 року бюджет Білопільської міської ради за доходами загального фонду виконано у сумі 15 мільйонів 501 тисяча гривень, що становить 100,5% від затверджених планових показників. За словами Юрія Зарка, Білопілля отримала додаткові субвенції з державного бюджету на соціально-економічний розвиток, загальну суму яких склали 3 мільйони 676 тисяч гривень завдяки підтримці народного депутата України Олександра Сугоняко. Профінансовано й основні потреби міста Білопілля. У 2017 році також реалізовано було проєкт реконструкції на суму 650 тисяч. Це 10 вулиць було освітлено, це наш прорух, практично майже весь Коцюбинського, Пушкіна, Плачова, проулок Пушкіна, Нахімова. Важливим питанням стало фінансування соціального захисту населення, адже наразі кількість людей, хворих на тяжкі хвороби, зокрема онко, збільшилась. Білопільська міська рада майже 500 000. Можливо, у своїй, як кажуть, причуди там, але я вважаю, що ми не маємо права, ми повинні дійсно допомагати цим людям. До того ж, у 2017 році завдяки взаємодії молоді та міської ради Білопілля створили майданчик для мотокросу. Наразі ж на сучасному майданчику займається активна та спортивна молодь. Було зароблено майданчик для мотокросу, якому немає аналогів в Україні. Найкращий майданчик для супермотокросу. Особливу увагу міський голова приділяє підростаючому поколінню, адже діти – наше майбутнє. Вони повинні бути забезпеченими у всьому. Ми не можемо кинути своїх дітей. Ми не можемо. Я вважаю, що в минулому році ми дуже позаминулого велике діло зробили, коли ми ДНЗ зірочка перевели на автономне опалення на дрова. І ДНЗ сонечко, і ДНЗ зірочка. Ми зробимо, поміняємо всім вікна, поміняємо двері, зробимо заходи по теплоенергомодернізації. Міський голова Білопілля має великі плани щодо розвитку основних сфер міста. Тому Юрій Зарко вже реалізовує перші етапи. Ми не планували минулого року, на 2017 рік, робити ті самі брукування тротуари. Ми його зробили чи не планували нам зробити якісь роботи по майданчику, по спортивному. Ми його робимо. Міський голова Білопілля твердить, що існує ще низка питань, котрі потрібно обговорювати і потрібно вирішувати. Робота кипить, йдуть зміни на краще. Анастасія Островкова, Юрій Гребенюк, новини СТС.